вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». В Україні створили інтерактивну карту, де можна онлайн побачити, які дороги державного значення зараз ремонтують, і, власне, поскаржитися на стан їхнього покриття. Сьогодні цю карту презентували у Тернополі. Як нею можна скористатися, запитаємо нашого гостя. Поруч зі мною Ігор Василюк, заступник начальника служби автомобільних доріг у Тернопільській області. Кажу вам доброго вечора. Доброго вечора. Отож, власне, найперше запитання. Це важливо, так? Це цікаво, але як до цього часу ви могли відслідковувати скарги людей на дорожнє покриття, так, їхні побажання відремонтувати якісь ті чи інші ділянки доріг? Чи це було листування паперове, чи інші методи гарячої лінії? Це було листування паперове. Хто мав таку можливість, він посилав листи, звертав увагу на ремонт тої чи іншої дороги. Хто промовчував, а потім поза плечі говорив погані слова за дорожників. І десь ця ідея вже давно зародилася в «Укравтодорі» створити інтерактивну карту для того, щоб любий пересічна людина держави, пересічний водій міг поскаржитися, міг звернути увагу на недоліки, ну і взагалі знати, що робиться на дорогах. Ну, одна з можливостей карти, як кажуть в уряді, це контроль за дотриманням програми будівництва і ремонтів доріг, так званої виконання дорожньої стратегії 2020. Розкажіть, які дороги в нашій області відремонтують в рамках цієї дорожньої стратегії, що планують цього року? Ну, цього року постановою Кабміну вже виділені кошти нам 200 мільйонів на добудову дороги М-19, це в районі Вишнівця. Зараз ми працюємо по оголошенню тендерів і ще оформленні проектно-кошторисної документації. В загальному ми хочемо просити, щоб нам виділили 4 мільярди 300 гривень загальною кількістю доріг 199 кілометрів. Тобто це сума, яку би ми хотіли, щоб ми би хотіли. Так, але десь попередні вже були розмови в «Укравтодор». Вони сказали, якщо у вас готова проектно-кошторисна документація, якщо ви проведете тендера, значить вони включають в постанову ці об'єкти і будемо працювати. Тобто найбільші об'єкти – це на південь, так? На... Ну, у нас ми хочемо завершити будівництво вже дороги М-19 в сторону Кременця. Це у нас є ділянка по Вишнівцю. І в нас є об'їзна Кременця. Це ось дві ділянки, які коштують 561 мільйон 27 кілометрів. В першу чергу хочемо цю ділянку завершити. Потім ми хочемо від Тернополя, від газопроводу і аж до Заліщик зробити цю дорогу М-19. Далі ми хочемо зробити всю дорогу Н-18, це Івано-Франківськ, Бучач, Тернопіль. І в планах є зробити дорогу 5,5 кілометра в Ланівцях самих, значить на 150 мільйонів гривень. Оце основна задача по ремонту доріг на цей рік. Ну, і, звісно, просити будемо «Укравтодор», щоб вони нам ці кошти виділили. Тобто, і ці всі напрямки, про які ви зараз говорите, вони зображені на... На цій карті, значить, там є три кольори позначки доріг. Значить, зелений колір, це він позначає ті дороги, що відремонтовані в минулому році. Ну, можна і подивитися в історію до 2016 року. Від 2016 року, які проводилися ремонти, де закінчені ці дороги. Я хочу, щоб ми подивилися на карту зборів озерна, якщо є така можливість. Вона третя в переліку зборів озерна. Це, власне, цей зелений відрізочок, про який говорить пан Ігор. Це ми говоримо про ті ділянки доріг, які позначені на цій інтерактивній карті. От ми бачимо, які відремонтували минулого року. Так. Тобто те, що видно, те, що люди можуть собі прокласти, якщо ми далі навіть натиснемо на цю зелену, зелений рисочку, там видно, скільки... коли почали роботу, коли закінчили, на яку суму і хто був підрядною організацією.
За який термін можна побачити всі ремонтні роботи, які були виконані? Тому що там можна на цій карті вводити так чи 19-й, 18-й та інші роки, щоб відслідкувати не лише теперішній рік, а й всі інші. Від 2016 року там закладений весь перелік доріг, що можна побачити, які роботи зробилися, яка їхня вартість, коли почалися і закінчився будівництво, і хто робив. Все. Ще дуже важливо. Наступний колір також є червоний і синій. Ми вже на попередній карті могли побачити. Давайте ще раз подивимося на іншу. Це відрізок червоного кольору, Копичинці Чортків. Давайте ми подивимося, як він виглядає. І будемо також розуміти, що всі ці позначки, які тут є, це, власне, ті дороги, які планують відремонтувати. Скажіть про цю ділянку Копичинці Чортків, синій, червоний колір, перепрошую, так. Червоний колір, він говорить про те, що на цих дорогах вже мають проводитися роботи. Ну, це є просто технічна ще помилка, це ще воно в стадії коректировки, бо вони мали йти по капітальному ремонту. Але ці дороги перекваліфікували поточно середній ремонт. Так що я буквально там тиждень-два вони будуть змінений колір в синій чи блакитний. Тобто там можна бачити ті роботи, які ведуть вже ті роботи, які плануються. Я маю на увазі про карту взагалі, яка розроблена таким чином. А коли вже буде червоним, вже відкоригована ця карта буде, де червоне, значить, ми будемо знати, що там виконуються роботи. Крім того, ми маємо ще завдання від Укравтодору. На місцях, де будуть проводитися роботи, будуть встановлені додаткові камери спостереження. Так що ми можемо наглядно в онлайні дивитися виконання тих чи інших. Ну, кожен може дивитися, кожен хоче, і хто зайде на цю карту. Ну, і ще один відрізок на цій же дорозі М-19, він синього кольору, це поточний ремонт. От ми, знову ж таки, бачимо ту саму карту, і всі ділянки, де будуть проведені планово, і що запланували, ремонти доріг у 2020 році, це Теребовля-Копичинці, і тут ми можемо бачити також дані, що скільки грошей потрібно на ремонт цієї ділянки. Ну і, власне, що ви би, напевно, хотіли планувати розпочати робот 17 квітня, вказано тут на цій карті. Від чого це залежить? Кошти, які ви тут вже позначили на цій карті? Є два чинники. Значить, перше, ми оголосили тендер вже. Відкриття, здача документів для того, щоб приймати участь в аукціоні, датована 23 березня. Коли там аукціон буде, ми ще точно не можемо сказати, тому що у ProZorro це автоматично встановлюється. Коли вже документи здали, тоді автоматично встановлюється, коли буде аукціон. Ну, і коли ми вже будемо готові, тоді друге питання – це постанова, щоб у постанові виділили нам кошти на цей ремонт. Тобто ці суми, які вказані там, це ті планові, які ви заклали, скільки мав би вартувати ремонт цієї ділянки. Так. І ми можемо постійно в реальному часі відстежувати, чи вже відбулися тендери, хто виграв підряд і хто буде ремонтувати цю дорогу. І навіть бачити, як ремонтують. Це ми зараз говоримо про ремонт. Там є ще в цій карті інший сайт, де йдеться про утримання, так ви називаєте це модулем, утримання. І хоча, що ми подивилися, так, там ми можемо побачити підрядників, які вже утримують дороги державного значення в нашій області. І ми можемо так за різним кольором зрозуміти, чи це Технобудцентр, Вакспроф, БМБ-Буд, Вестроус Компані чи Спецбудстандарт. Оці п'ять компаній, згідно з даних карти, зображені на цій карті, вони за цими даними виконують утримання доріг державного значення. Скажіть, будь ласка, що входить до утримання, щоб ми розуміли, чи варто скаржитися, якщо варто. Якщо навіть буває так, що ми хочемо поскаржитися, це утримання. Утримання – це не ремонт, правильно, і не входить. Все одно. Утримання, значить, в цьому модулі, у правій стороні карти, є табличка, де чітко написано, які ми можемо відкрити, що нас цікавить. Там є
ТЕК зимою, значить, протизалежні бази, де знаходяться у нас протизалежні бази, де у нас знаходяться пункти обігріву, де у нас знаходяться снігозаносимі ділянки. Також ми можемо відслідкувати, як рухається транспорт на всьому транспорті, який задіяний на зимовому утриманні, встановлені GPS. Так що ми можемо навіть бачити, куди, коли їхала та чи інша машина і чи посипала вона дорогу. Наноситься зараз, вона ще в розробці, вона ще не закінчена повністю, але наноситься кафе, готелі, заправки, щоб пересічна людина чи водій знали, що де знаходиться. Є також відеоспостереження. Це відеоспостереження для того, щоб ви відстежували стан покриття і ремонту доріг. Чи це відеоспостереження, яке можна також використовувати поліціянтам? Ні, то, що ми маємо цих 26 камер, це сугубо для нашої роботи, щоб ми відстежували стан покриття, тої чи іншої дороги. Також тут будуть, ну, можна буде відслідкувати, в якому стані та дорога, чи проїзна вона, чи не проїзна. Одним словом, велика інформація на цьому третьому модулі. Ну, власне, щодо скарг, так, якщо ми говорили про утримання зараз, в нас вже не зимовий період, так, зараз що відноситься до утримання, тобто, чи навіть ями, тому що є досить великі вибоїни, я особисто борщівчанка, так, і це траса від Чорткова до Борщева, суцільні вибоїни. Якщо ми розуміємо, я вже бачу по цій карті, хто утримує цю дорогу, чи засипати вибоїни входить до їхніх повноважень? Обов'язків, так. Кожна пересічна людина чи водій може звернутися на сайт «Укравтодору», вибрати, там є табличка «Звернення», але потрібно зареєструватися. Так, ми потім про це поговоримо. Mm-hmm. Тобто навіть яма, те, що ну, так, не входить до ремонту, так? Так, що вони бачать якісь неполадки, навіть сміття хтось висипав, розумієте? То він вправі сповістити, що от там валяється сміття, треба прийняти якісь міри. В нас в службі створені спеціальні кабінети. Основний кабінет у нас, ну, це по темі якраз цих звернень. Всі звернення, вони йдуть автоматично у «Укравтодор» і на нашу диспетчерську. Наша диспетчерська тоді розсилає начальникам відділів, які закріплені, ну, за своїми напрямками, і відсилають оці запити. І потім ми оці запити, чи даємо пряму вказівку підряднику, або, значить, приймаємо якісь рішення. Ну, про те, що ви можете краще контролювати підрядника через цю карту, нам сказав також представник громадської організації «Нівроку» Іван Марчук телефоном. Давайте почуємо його. Питання в тому, що ну, сама наявність карти не транспорт позитивним моментом, тому що люди бачать, хто відповідає за ремонт тої чи іншої ділянки. Що позитивного може бути в цій карті, що там чітко вказані, коли здійснені ремонти, і якщо люди бачать якісь дефекти вже після ремонтів, то може ну, дати можливість підрядників заставити їх ліквідувати в межах гарантійних термінів, які передбачені законодавством. Це перший момент. І другий, що, ну, думаю, що в залежності від кількості звернень людей, це буде якось більш ефективне планування подальших ремонтів доріг. Пан Іван Марчук зазначив, що це є і контроль для вас, що ви будете контролювати підрядника, і також про те, що можна буде відстежувати, які дороги потребують ремонту в першу чергу, тобто за кількістю скарг. Скажіть, скільки вже є скарг
на цьому порталі. Він хоча ще в тестовому режимі, але вже більше 50, ми бачили. На сьогоднішній обід було 51. 50 ми обробили, один був в роботі. Ну, правда кажуть, що збільшилися зараз, після мого виступу, збільшилися ці запити. Ну, власне, скажемо, що це на сайті «Укравтодору» ця мапа. Я думаю, що поки ми зараз з вами розмовляємо, люди мають можливість зайти, подивитися. Якщо є скарги, також поскаржитись, також вони після ефіру, думаю, ще, можливо, збільшити скарги і пропозиції. В основному, яких доріг скарги стосувалися і як відреагували? Це скарги такі, які варто потім включати в капітальний ремонт, чи це те, що можна виправити вже й негайно? Ні, ну, ви розумієте, зараз поступають скарги в основному поямковому ремонті. Але сезон усунення ямковості, він тільки в нас починається. Ми зимою тільки робили аварійний ямковий ремонт. А от вже дали ми команду переходити на гарячий асфальтобетон і вже робити нормальні ямки, усувати ці ямки. Ну, усунемо ці ямки. Ті, що вже усунули, 48, пише на сайті, що вже 51, потім 48, пише, що вже усунули. Усунули – це означає, дали відповідь, відреагували, чи поїхали і усунули проблему? Це дано підрядникам завдання. Підрядники вже звітувалися, що частково усунули, але, по крайній мірі, воно вже в роботі, що вони на завершенні виконання цих робіт. Але там не тільки ще ямки, я ще не пам'ятаю, я дивився усі звернення, то навіть гілка впала на дорогу, значить, нам позвонили, що треба гілку ту підібрати. Ну, я думаю, якщо вона невелика гілка, то міг і той водій підібрати і пропустити. Ну, але то таке. Я зараз бачу звернення дорога з Рогатина до Тернополя, що дороги немає, її треба відремонтувати. Такі звернення впливають на те, що ви записуєте в план, що треба дороги відремонтувати? Так, ми даємо відповідь, що ця дорога цього року не передбачається, будемо планувати на слідуючий рік. Ми дійсно, ну, ми зараз хочемо у першу чергу це відремонтувати дороги магістральні, оце М-19, цю національну Н-18, а оця М-12, що з Рогатина йде, це М-12, ми плануємо її вже на слідуючий рік ремонтувати. Ну, от як зайти на сайт, як поскаржитися чи дати свої пропозиції, є коротке відео від «Укравтодору», давайте подивимося. Це Костянтин. Сьогодні вранці він і його автомобіль знайшли на дорозі яму. Раніше Костянтин зберігав фотографії, щоб показати своїм друзям. Тепер він може ділитися фотографіями з «Укравтодором». Диспетчер обробить інформацію та передасть її дорожній службі. Це Юрій. У вільний від роботи час Юрій перевіряє, куди і як витрачаються його податки. А ще сьогодні він дізнався про те, що за допомогою інтерактивної мапи «Укравтодору» може побачити перебіг ремонтів на дорогах. Наприклад, на ділянці біля Броварів, де живе мама Юрія. Як можна зайти, зареєструватися? Я сьогодні пробувала зайти. Можна через Фейсбук, хто зареєстрований у цій соцмережі, то це, в принципі, без проблем. Можна також просто через... Пиши свою електронну адресу, пиши своє ім'я, прізвище, викидаєш проблему, описуєш ту проблему і все. Можна також прикріпити фотографію чи відео, щоб ви переконалися в тому, що ця проблема є. Скажіть, як цей механізм покращить роботу служби автомобільних доріг, так, роботу «Укравтодору», всіх підрядників і використання коштів? Звичайно, це покращить дуже роботу, тому що до нас не завжди доходила інформація в тій чи іншій. Ну, служба автодоріг на балансі має 1500 кілометрів. І услідкувати, де що сталося, просто це неможливо. А коли пересічний водій чи людина якась дасть нам цю інформацію, ми тоді різко беремо для ліквідації цього недоліка. Тут вроді...
Йде на покращення, а це все йде на покращення. Зараз можемо підрядника заставити, проконтролювати його по усуненню цих недоліків. Ще крім цього, значить, ці недоліки фіксуються в Укравтодорі. Є така служба Дорконтроль, яка потім по тих зверненнях об'їжджає ці всі об'єкти, де були звернення, і робить свої висновки, якщо десь щось не усунено. Тобто там також є де підрядні організації, це там, де утримання доріг, є номери телефонів і контакти підрядних організацій. Ефективніше до них особисто телефонувати, чи краще залишати звернення? То краще звернення? Залишати в нас, тому що є різні підрядники, вони можуть проігнорувати, не проігнорувати. А ми, так як в нас заключений договір на виконання робіт, ми їх просто заставляємо виконати цю роботу. Іван Борщук також зазначав, що ви можете так їх змусити переробити, так і в певний термін, що це важливо, ці звернення. Які у вас є функції, так, і що ви можете так, чи змусити переробити, чи до суду подати підрядника, якщо він не виконує роботи, якщо кошти взяв, а скарг є багато. Тобто, які санкції ми кошти наперед не платимо підряднику. Ми платимо підряднику кошти тільки по виконанню робіт. Вони здають презентовки і ми підписуємо. Якщо буде часто невиконання наших вказівок, ми маємо право розірвати з ними договір. Щодо ремонтів робіт, які мають ремонтів доріг, які мають відбутися цього року, ми запитали і попросили проаналізувати голову адміністрації 2014-2019 років Степана Барну. Він проаналізував, яка кількість доріг буде в планах цього року з тими роботами, які були проведені минулого року. Давайте почуємо. Якщо йдеться про поточний середній ремонт, то це достатньо добрий обсяг, який дасть можливість зробити рекордну кількість кілометрів доріг у розрізі Тернопільської області у 2020 році. Майже по проєкту, який сьогодні розглядається і пропонується Укравтодором, майже 2 мільярда 600 мільйонів має бути спрямовані на два напрямки. М-19 – це Тернопіль-Заліщики і Тернопіль-Івано-Франківськ. Хотілося б, щоб це було правдою. Що стосується залучення європейських коштів Європейської інвестиційного банку, то ця ініціатива була впроваджена ще в 2018 році. Я особисто брав участь у відстоюванні цього проекту, який передбачає залучення майже 600 мільйонів гривень, тобто 20 мільйонів євро на будівництво об'їзної Тернополя, яка мала би сполучити дорогу Тернопіль-Кременець і Тернопіль-Підволочиськ. Вважаю, що це може бути добрим кроком. Ми тільки лише чекаємо одного застереження. Наскільки я володію інформацію, сьогодні в Укравтодорі ретельно обговорюється питання щодо зміни кошторисного призначення цих коштів і можливості перерозподілення. Ну, тоді ми будемо неприємно вражені, якщо в Тернопільській області заберуть певну суму грошей. Ми почули терміни капітальний ремонт, поточний ремонт, є термін ямковий ремонт. Ми зараз в 2020 році на чому будемо акцентувати? Що ви плануєте, який саме ремонт реалізовувати? Ми акцентуємо увагу на поточному середньому ремонті. Ми акцентуємо увагу, щоб закінчити оцей маршрут від Тернополя до границі з Рівненською областю. Це є 27 кілометрів. Ми дуже хочемо зробити дорогу від Тернополя до Заліщик, тому що вона в дуже поганому стані. Ми хочемо зробити дорогу Н-18. Що від нас? Ми стараємося все виконувати. Я кажу, що ми вже оголосили тендера, які чекаємо результати десь в кінці березня. Остальне тільки за постановою, за урядом виділення цих коштів. Я надіюся, що ці кошти повинні би виділити нам, тому що задача уряду, президента, Укравтодору за 4 роки відремонтувати всі дороги державного значення. Хто визначав, що саме ці дороги, так? Місцева служба автомобільних доріг, що саме ці дороги будемо цього року ремонтувати? Звичайно, це визначала служба автомобільних доріг за погодженням Укравтодору. Тому що по важливості це М-ки,
Минулі роки відремонтували цю дорогу на Хмельницький, відремонтували всю дорогу на Львів і в основному відремонтували дорогу на Кременець. Стало питання відремонтувати дорогу на Заліщики. Це перша, Н-18 – це друга, значить. А вже будемо на слідчий рік, якщо дасть Бог, оці Бережани, Тернопіль, цю захватимо дорогу. Степан Барна висловив таку небезпеку про те, що і уряд помінявся, так, і те, що можуть дещо переглядати. Скажіть, які терміни того, що ми знаємо, до такого числа нам мають сказати, що кошти будуть виділені, і ми розпочинаємо вже роботи, тому що весняний період вже почався, щоб були спокійні того, що що ремонт розпочнеться. Не розумієте, то так важко сказати якусь цифру. Ми в очікуванні. Тобто... Ми в очікуванні. Я кажу, що ми десь до кінця березня вже повинні пройти усі процедури закупівлі, і тоді вже залежить все від «Укравтодору», від уряду. Тобто, чи ці кошти, які ми запланували, до нас прийдуть? Я надіюся, що так. Ми сподіваємося також, і ми зможемо за допомогою інтерактивної карти, яку сьогодні презентували, про яку ми сьогодні вам розповіли, зможемо оперативно відстежувати, як ведуться ремонти, хто їх ремонтує, ці дороги, та за які кошти, як витрачаються державні кошти. Тож, сподіваємося, що ці дороги будуть відремонтовані в цьому році. Це була програма «Тема дня». Побачимося завтра у цій же порі. До побачення. На все добре. До побачення.